Доброго раночку, шановні телеглядачі, в ефірі інформаційно-розважальне шоу «Ранок» і вся його команда, і я, його ведучий Володимир Зінчковський, і сьогодні, знаєте, хто буде зі мною? Ви ніколи не здогадаєтесь, але я вимушений сказати, що я дуже скучу за цією людиною, за моєю колегою Зоряною Безпалько. Зоряна, привіт! Доброго ранку! Ти нарешті приїхала! Я також за тобою скучала за нашою програмою, але після фрази «Ви ніколи не здогадаєтесь», я так думаю, Ні, ну, а хто міг би здогадатися? Я зазвичай з Лілею вів 2 тижні, тому, ти знаєш, може хтось подумав, щоб я і Станю вийшов в ефір. Ой. Але з тобою, я отже, повинна була повернутися. Так, ти повинна була повернутися в будь-якому випадку, і це добре. Отже, так, ти повернулася і до ефірів, і до роботи, тож анонсуй, все, будь ласка, наших гостей. Тож сьогодні ми почнемо нашу програму з такого цікавого акторського блоку. Ми поспілкуємось з акторським та режисерським складом вистави «Мауглі». Юрій Чайка буде у нас в гостях, режисер-постановник, також Марина Замчевська, режисерка з пластики, і Ілля Шульга, актор та виконавець ролі Шакала Табакі. Що буде далі, вже розкаже Вова. Ну, до того ми ще з тобою встигнемо поспілкуватися про твою поїздку. Так, обов'язково, щоб я думаю, що згадаємо обов'язково про поїздку Зорянину, як вона дійсно відвідувала Італію, до решті, друзі, до речі, перепрошую. І наостанок хочу сказати, що до нас завітають Мар'яна Брюханова, це тревел-художниця, педагогиня та засновниця власної школи акварелі. І також Марія Прятова, завідувачка виставками в Одеському муніципальному музеї особистої колекції імені Олександра Володимировича Блищунова. І ми поговоримо про фестиваль «Фабріано», в якому Мар'яна взяла участь. Це той же самий фестиваль, який знаходиться в Італії, Зоряна. Отже, у нас все пов'язано сьогодні. Бачиш, як склалося? Не знаю, чи воно все пов'язано, чи це збіг обставин, чи так мало втратити. Так, ну а наразі, друзі, ми пропонуємо вам прокидатися, пропонуємо зробити ранкову каву, можливо, хтось захоче зробити сніданочок, швиденько перекусити, але зараз треба почати день з гарного настрою і ранкової музики. Гарного ранку. Oh, my.
Тож, друзі, розпочали ми українською музикою, і в нашій студії вже справді якось також прокинулись навіть ми і вся наша команда остаточно. Що ж, пропонуємо вам продовжити ваш ранок ранковою руханкою. Вова, скажи, ти почав робити руханку, як обіцяв на перших ефірах? Чесно? Ні. Давай. Ні, але саме зараз будемо мати нагоду це зробити, я вважаю. І все буде добре для кожного з нас, як співав Святослав Вакарчук. Отже, друзі, ранкова руханка, ми продовжуємо наш ефір. І робіть ранкову руханку, ранкову гімнастику і аеробіку з Катериною, друзі. А я примушу тебе її робити зараз. Доброе утро! Сегодня мы с вами будем делать упражнения по методу пилатес на коврике. Упражнения будут рассчитаны на то, чтобы вытянуть ваши ноги, расслабить их и укрепить мышцы спины и мышцы центра. С чего мы с вами начнем? Начнем мы с того, что мы расположимся на коврике таким образом, что ноги наши будут на ширине наших плечей. Поставьте, пожалуйста, стопы по ширине плечей. Угу. Стопы стоят на треугольнике стопы, косточка под большим пальцем, под мизинцем, середина пятки. Это наша опора. Присядьте, пожалуйста, на свои седалищные бугры. Их два. Вы должны их чувствовать. Вытянитесь макушкой вверх. Представьте, что вас кто-то тянет за макушку и за копчик. Оппозиционное вытяжение. Делаем глубокий вдох. На выдохе подкручиваем таз. Начинаем с вами с раскручивания. Угу. Делаем глубокий вдох. Не отпускаем себя до поясницы. И выдох наверх. Снова вытянулись. Постараемся сделать это дальше. До круга поясничного. Вдох. Выдох наверх. Вытянулись. Теперь опустимся полностью. Делаем глубокий вдох, придерживаетесь сначала по бедру. Руки назад, глубокий вдох, выдох, руки вперед под бедро. Помогаем себе вытянуть подбородок груди, вытягиваемся наверх. Еще два повторения. Руки можете поставить перед собой, если можете делать это без рук, вам не нужна опора. Вытянулись, глубокий вдох, на выдохе подбородок груди, подкручиваем таз, медленно раскручиваемся позвонок за позвонком. Ложимся на коврик, руки назад, полкруга вдох, полкруга выдох, руки перед собой. Медленно скручиваемся, поднимаемся наверх. Еще два раза. Вдох, выдох, полкруга вдох, полкруга выдох. Еще один раз. Вдох, выдох. Раскручиваемся, остаемся лежать на коврике. Следите за тем, чтобы вам ничего не мешало. Займите нейтральное положение таза на коврике. Найдите, сделайте несколько движений тазом вперед, назад. Угу. С каждым разом уменьшая амплитуду движения. Поставьте ноги на ширине ваших плечей. Руки вдоль корпуса. Упражнение сотня. Как мы будем с вами делать? Мы подбородок прижимаем к груди, вытягиваемся макушкой, тянемся вверх. Руки вдоль корпуса. Делаем на 5 счетов вдох, на 5 счетов выдох. Вдох, 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Вдох, 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Если вам легко, поднимите одну ногу. Вдох, 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Можете утяжелиться, увеличив нагрузку. 2, 3, 4, 5. Выдох, 2, 3, 4, 5. Или вытянуть. Вдох. 2, 3, 4, 5, выдох, 2, 3, 4, 5, вдох, 2, 3, 4, 5, выдох, 2, 3, 4, 5. Опустите ноги, если вы их согнули, раскрутитесь медленно по коврику. Упражнение ножницы. Ноги согнуты в коленях, руки вдоль корпуса, расслабили плечевой пояс, снова нашли нейтральное положение таза. Отрываем одну стопу вверх. До угла 90 градусов. Опускаем вниз. Расстояние между коленями не меняется. Вдох, выдох. Вдох, пытаемся поставить ногу на то же место. Вдох, пытаемся удержать таз стабильным. Выдох. Снова вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Повторяем еще 10 раз. По 5 на ногу. 2. Вдох, выдох.
3, 4, 5, 6, не спешим, 7, пытаемся держать себя стабильными, 8, 9, 10, отлично, выпрямили ноги, вытяжение одной ноги, вдох, выдох. Одна нога в воздухе, вторая согнута в колени, прижимаем к себе. Когда выводим ногу вперед, пытаемся вытянуться как можно дальше. Выдох. Повторяем 20 раз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, еще два раза, 1, 2, вытянули, отдохнули, полкруга вдох руками, полкруга выдох, руки перед собой, пронация, тянемся лопатками вперед, опускаем вниз, сводим лопатки, тянемся вверх, вниз, как будто мы держим мяч в руках, и надо вытянуть его как можно выше, прижать к себе, сводим лопатки, вдох, выдох. Вдох, выдох, вдох, выдох, еще раз вдох, выдох. Хорошо, отводим руку в сторону. Вдох, выдох, вторую. Обе руки. Возвращаемся назад. Полкруга вдох, полкруга выдох. Растяжение на ноги. Один, два, три. 20 раз. 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Отлично, опустились вниз. Полкруга вдох, полкруга выдох. Еще один раз. Вдох, выдох. Отлично, поворачиваемся с вами лицом на коврик. Кладем ладонь на ладонь. Обязательно ладонь на ладонь. Лоб на ладонь. Угу. Расслабляем свой плечевой пояс. Представляем, что наши плечи, уши не едят. Мы не подтягиваем плечи к ушам. Мы вытянулись с вами. Расслабились полностью. Стопы вытянуты. Сейчас мы с вами будем отрывать обе стопы, подключая задние мышцы ноги. Выдох, вдох. 20 раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Еще 10. 1, 2, лоб. С рук не поднимать. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А теперь мы с вами поплывем. Руки перед собой. Снова плечи, уши не едят. Опускаем назад. Мы кончиками пальцев ног тянемся назад. Кончиками пальцев рук тянемся вперед. Отрываем и руки, и ноги, делаем глубокий вдох, макушка, тянемся вперед, взгляд в коврик, вдох, выдох, плывем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, стоп, опустились, согнули руки в локтях, поставили на уровне лица. Делаем глубокий вдох, предплечьем приклеились к коврику. На выдохе выталкиваем себя наверх, тянемся вперед, снова вниз. Вдох, выдох. Угу. Акцентируем внимание на то, что макушка тянется вверх по диагонали. 2, 3, вдох, выдох, 4, еще 5, еще пару раз, 6, вдох, выдох, 7. 8. Отлично. Давайте теперь сделаем движение
Сгибание одной ноги. Поочередно будем ногу сгибать. Ну, прости, мы положим ладонь на ладонь, лоб на ладонь. Будем сгибать ногу в пятки и опускать носок. Пяткой два раза по ягодице опускаем. Пяткой и пытаемся вытянуть ногу как можно дальше. Повторяем 20 раз. Два. Вдох, выдох. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. 9, 10. И давайте вот последнюю десятку сделаем сразу двумя ногами, двумя пятками по ягодицам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично. Руки ставим у груди. Делаем глубокий вдох. На выдохе выталкиваем себя наверх. Присаживаемся в позу ребенка. Растягиваем поясницу. Расслабляем. Становимся на 4. Опора на 4. Кисть стоит четко под вашим плечом. Локти не разворачиваются наружу. Они смотрят друг на друга. Представьте, что у вас на сгибе локтя глаз. И они смотрят друг на друга. Хорошо, колени на ширине вашего таза. Руки на ширине плечей, еще раз повторяю. Поясница не прогнута. Угу. Она у нас ровная. Мы вытягиваемся макушкой вперед, копчиком назад. Делаем глубокий вдох, на выдохе отрываем и руки, и ногу. Если не получается, скользите по коврику рукой, ногой, не отрывая. Повторяем по 5 раз на сторону. 2. Это второй цикл. Если получается отрывать, отрывайте. 3, 4 и 5 цикл. Отлично. Снова присаживаемся, растягиваемся. Делаем глубокий вдох. На выдохе присаживаемся в турецкую позу. Ставим ладони на уровне ягодиц. Присаживаемся, округляем спину в опоре, на выдохе выталкиваем себя наверх. Снова вдох, округлили, вытолкнули. 2. Вдох, округлили, вытолкнули. 3. Вдох, выдох. Давайте поработаем со своей стопой. Поставьте ногу вперед, вторую согните. Представьте, что у вас одна сплошная линия, второй палец, палец ноги, колено и тазобедренный сустав. Мы с вами все знаем, что они у нас страдают, поэтому будем с вами гладить стопой и вытягивать ее вниз. Угу. Вдох и выдох. Раскользим назад. Вдох, отрываем и также скользим. 3, 4, 5. Отлично. Теперь мы будем скользить, проводить стопой, открывать пятку. Возвращаться назад. Скользить, открывать пятку. Возвращаться. 3. Вдох, выдох. 4 и 5. Отлично, меняем стопу. Снова у нас стопа скользит, опускается вниз. Скользит. Мы этим образом помогаем своду стопы работать. Эти мышцы у нас редко работают. Что у мужчин, что у женщин. У женщин еще меньше, потому что они любят у нас носить каблуки. Итак, мы скользим пяткой вперед. Раскользили. Постарайтесь чаще работать со своей стопой. Мы привыкли ходить по-ровному, а она у нас сделана для того, чтобы мы могли адаптироваться под почву, под мох, под камушки, под песок. Поэтому это очень важно. Мелкая моторика для стопы. Она очень нужна. Итак, снова садимся в турецкую позу. Делаем глубокий вдох. На выдохе опускаемся вниз. 1. Еще раз вдох. Выдох вниз. На этом наша разминка подошла к концу. Надеюсь, информация, которая и упражнения, которые вы узнали, будут вам полезны. Применяйте их в жизни. Хорошего вам дня!
Друзі, ну що ж, ми прокинулися вже завдяки Катерині Друзяк і зробили ранкову руханку, а зараз... Ми навіть качали прес. Так, качали прес, качали зали, все як заплановано. Отже, а ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Огляд соцмереж». Нагадуємо, працюємо в прямому ефірі, телефонуйте прямісінько до нас в студію, будемо чекати на ваші телефонні дзвінки і можете просканувати QR-код, який знаходиться в правому верхньому кутку ваших екранів і обов'язково потрапити на наші сторінки в соцмережі. Будемо чекати ваші коментарі, також ви можете залишати запитання у коментарях у Фейсбуці. Там так. Також зараз діє онлайн-трансляція, де ви зможете також переглянути ефір, він буде збережений. Що ж, я, мабуть, розпочну з новини про те, що в Одесі з'явився пам'ятник веселому банкіру на вулиці Рішельєвській. Навіть так, так, зараз ми будемо так бачити. Ось так він виглядає. У центрі дуже Одеси веселий з'явився такий пам'ятник з величезним гаманцем. Розташований він біля банку МТБ. Це так, колишній морський банк. Скульптор Олег Нова виготовив такий експонат на замовлення банку, і, як зазначають, якщо потерти гаманець, то це до грошей. А взагалі прототипом цього образу виступив відомий одеський купець першої гільдії 19 століття Озіас Хаїс. Так. Ось так. Ну, нові пам'ятники народжують нові традиції. Ти взагалі знаєш, які ще можна потерти пам'ятники, щоб вони принесли тобі вдачу чи щастя? Дуже багато. Знаєш, що у Львові там у кишеньку можна запихати руку, також це до грошей. І Надюку також потрібно потерти. Так, там мішечок з грошима. Так, там також, там навіть таке витерте місце протерти. А дуже помітно. Кажуть, щоб був успіх у музичних справах і в естрадних справах, треба утьосово потерти ніс. Втерти йому ніс. Он як. До речі, я цього не робила. Ти робив? Ні. Тому поки що в мене нічого не складається. Так, отже, тоді обов'язково ми це зробимо. Активісти екстремали зібрали на пляжі сміття та зробили з нього плід. У районі курорту Санжейка три людини за 5 годин зібрали зі сміття і дошок невеликий плід вантажопідйомністю близько 350 кілограм. Відомий одеський екстремал Євген Лата, який, до речі, встановлював рекорди, встановлював флаги прапори України не тільки на самих високих точках світу, знову вирішив навести порядок на березі Чорного моря. На цей раз хлопці не тільки прибрали сміття на узбережжі, а й вирішили трохи розважитися. З 12 мішків вони зробили плід. Ми бачимо просто зараз сміття, але вони зробили плід, який витримав 5 людей і ще й собак. Ти уявляєш собі, скільки сміття у нас було, щоб зробити з 350 кілограмів справжній плід. Так, до речі, хочу зазначити, це не перша його така екодіяльність. Взагалі Євгеній Лати дуже часто збирається там із друзями, не знаю, знайомими, і проводять такі, не знаю, екозаходи, там збирають сміття і все про це розповідають. І я гадаю, що такі одеситів, таких одеситів потрібно ставити в приклад, тому що ми всі маємо задумуватись над цією проблемою. Ну що ж, давай продовжимо далі. Що ж, щодо безпеки в Одесі і питань таких критичних. В Одесі з'явився перші велосипедні переїзди доріг. Ось, власне, цей встановлений на переході на вулиці Ольгіївській. Саме там також і встановлена перша велосипедна доріжка в Одесі, яку завершили, будівництво якої завершили ще в 2017 році, вартість облаштування якої складала 18 мільйонів гривень. Що ж, зараз, як ми бачимо, це дуже незвичний для Одеси взагалі, для України такий дорожній знак, і багато водіїв та й навіть перехожих поки не знають, як цим користуватись і яким чином потрібно здійснювати це, власне, дорожнє регулювання? Ну, велосипедисти принаймні знають, вони тепер можуть не спішуватися, так, ми можемо побачити, що просто вони можуть переїжджати пішохідні переходи через цю смугасту лінію. Ми бачимо ще й коментарі, які залишали, що в Європі таких велосипедних переїздів дуже багато, що дійсно це не є якимось досягненням, проте якщо воно з'являється, це круто в нашому місті. Продовжимо далі. Одеса вперше прийняла змагання серфінгу. Ми згадували минулого разу з Лілою про те, що тільки пройде це змагання, але його вже прийняли і багато іншомовних закордонних гостей приїжджало до нас і спробували обов'язково відтворити свою майстерність на узбережжі Чорного моря. Отже, друзі,
Погода не злякала 40 українських серфінгістів, і вони зробили все можливе для того, щоб взяти участь у змаганні. Зоряно, так, якщо... що ж, зараз, я думаю, ми будемо продовжувати наш ефір і продовжимо нашою традиційною, нашою традиційною і твоєю індивідуальною, можна так сказати, рубрикою про нове. Тож, дізнавайтесь щось нове разом із нами, залишайтесь, і далі ми вже будемо повертатись до студії. Друзі, доброго ранку! Вас вітає рубрика «Про нове», рубрика, в якій ми розповідаємо про молодіжну культуру і знайомимо старше покоління з нею. Отже, як відомо, всі танці змінюються, і принаймні зараз ми поговоримо про сучасний танець, який називається деп. Чи знайомі ви з таким танцем, який називається деп? Ні. А як думаєте, як його можна танцювати? Не знаю. Чи знаєте ви, як танцювати танець деп? Ні. А на вашу думку, як його можна танцювати? Никогда не задумывался. Деп. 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 Мы не слышали, наше поколение. Нет. Танго, вальс. Чи знаете вы, что такое танец деп? Нет, не знаю. А как вы думаете, как его танцуют? Наверное, быстрый танец, молодежный, красивый. Покажи. Скажите, будь ласка, чи знаете вы, что такое деп? Нет, не знаю. Я не в курсі. Я вообще сейчас молодежного ничего не знаю. Хочете навчу, як там? Покажи. Просто отаке. От отакий, іди сюди. Отакий рух. Дивіться, отак. Просто отакий рух. Так, так. Круто. Дякую. Ой, не буду гарювати, буду танцювати. Саме так коротко можна охарактеризувати деп. Якщо ви колись помітили, що ваші діти та онуки роблять так, не лякайтесь, з ними все нормально. Таким чином вони відзначають свій успіх чи щастя. Деп – це танцювальний рух, який здобув популярність у 2015 році в США. Існує припущення, що деп виник серед американських реперів. Але відомим його зробили не тільки вони. Відомо, що американський футболіст Кем Ньютон виконував цей танець після забитого голу. Також футболіст Поль Погба відзначав свої голи, ще виступаючи за Ювентус. Серед молоді рух став популярний під час Free Battle Challenge, коли пляшку з водою треба було кинути на рівну поверхню, щоб вона стала на дно. Якщо це вдається, то успіх супроводжується депом. Ви можете самі виконувати подібний танцювальний рух у будь-яких успішних для вас ситуаціях, та навіть на звичайних танцях. Ну що ж, подивилися про деп. Ти знаєш ще якісь сучасні танці, Зоря? Знаю, але поки не буду показувати. Чому? Та покажи. Ну, ні. Ми згадували просто. Я скажу, це не зроблю. Ну давай, давай, давай. Ні, якщо ти разом зі мною. Ну, спробуємо потім, трошки пізніше. Але давай. Я зараз хочу зв'язатися з нашим колегою Кирилом Кіреєвим. Кирило, ти нас чуєш? Скажи, будь ласка. Ну, поки що не чує. І... Доброго ранку, Кирило. О, а тепер чує. Так, чую вас. Вітаю, Володимире, Зоряно. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Доброго ранку. Чи полюбляєш ти танцювати і взагалі де ти танцюєш? Я взагалі не вмію танцювати, бо я як робот рухаюсь, то краще мені і не пробувати це робити. Зоряно навчить тебе обов'язково танцювати. У нас є така фірмова двіжуха, можна навіть так робити. Ну, це деп стандартний. А можна ще по-іншому танцювати і обов'язково слідкують за нашим ефіром. Зоряна і я покажемо, як то робити. Ми продовжимо пізніше. Так. Добре, дякую, колеги. Отже, новини. Вчора ввечері в Одесі на вулиці Бернардаци сталася пожежа в санаторії «Червоні зорі». Про це повідомили у прес-службі Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. За інформацією рятувальників, вчора близько 21:40 спалахнув дах дерев'яної двоповерхової будівлі по всій площі. На екрані кадри з місця пожежі. Загоряння було локалізоване о 22:13 на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 35 чоловік особового складу.
Наші кореспонденти намагаються отримати коментарі служби з надзвичайних ситуацій щодо причин загоряння. Більше подробиць у наступних випусках новин. З 26 по 28 вересня в Одесі пройдуть акції та заходи в рамках святкування Всесвітнього дня туризму. Це міжнародне свято, засноване Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації в 1979 році, відзначається 27 вересня. На екрані ви бачите, які заходи будуть відбуватися у місті в рамках святкування Дня туризму. Сьогодні о 12.00 і о 15 годині біля пам'ятника графу Воронцову стартують англомовні оглядові екскурсії по місту для учнів одеських шкіл. 27 і 28 вересня пройдуть екскурсії для людей з порушеннями зору. Початок об 11 біля пам'ятника Шевченку. В рамках святкування Дня туризму в Одесі пройдуть 5-та міжнародна авіаційна конференція, Міжнародний чорноморський транспортний форум, круглий стіл про розвиток винного і гастрономічного туризму, дегустації в музеї коньячної справи Шустова, заходи в бібліотеках міста, приурочені до Європейського дня мов і багато іншого. Більш детально про заходи ви маєте змогу дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні в Одесі з 11.00 до 13 години пройде обласний ярмарок вакансій для шукачів роботи. Захід проходитиме на базі Одеського міського центру зайнятості за адресою вулиця Генерала Петрова, 22В. Більше інформації можна дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду, температура повітря по місту Одеса 14-16 градусів, по Одеській області 13-18, температура морської води в районі пляжу Ланжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%, в день зменшиться до 45%. Схід сонця о 6 годині 48 хвилин, захід о 18:48. На автошляхах області видимість добра. Наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Ну що ж, друзі, ми знову повернулись до студії. Да. Так. Ми дякуємо, Кирило. Зараз Зоряна мене навчила новому виду танцю. І я чую, що я старий. Я не можу то зробити просто. Ти просто якось поки не піддаєшся навчанню. Не знаю, в чому проблема. Я не піддаюся дресуванню. А це не було дресування. Я тебе потім не годувала нічим. О, ну добре, давайте тоді спробуємо. Може ще раз як то робити. Ну, я давай. Просто опозорюсь, але то зроблю, я обіцяв це зробити. Як там танцюється, покажи. Ти сам, до речі, нагадав про цей рух, що так треба танцювати. Так. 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 Я не можу, я не розумію, як це зробити. Чекай, може, це так смішно. Я максимально можу зробити так. Просто. Ну так? Ні. Так, ні, покажи давай. Ще раз, як там. Давай, так, оп. Ні, ну зря. Треба швиденько, це ж такий челендж в інтернеті. Так, я знаю, що там давай, ще є один рух, як... такий, отакий. Ну, якось так. Ні, давай ще раз. Давай спробуємо. Раз. Так, от так. Руки переносимо, два. Та не так. Три. Якось так. Тебе майже вийшло. Я не можу, я занадто старий для цього, як кажуть. Ти помиляєшся, ти дуже сильно помиляєшся. Якщо ви також спробували, друзі, зробити от такий танок власноруч, власноніж, можете обов'язково писати ваші коментарі, ми чекаємо. Можливо, хтось порадить мені крутого хореографа. Мені здається, Вова вже не такий радий, що я повернулась, тому що спочатку я примусила його качати прес, а тепер ми разом танцюємо. Ну все як зазвичай, друзі, що я можу сказати. Лише отак ми і працюємо. І наразі добре, це все, але хочеться поговорити з тобою про твою подорож. Отже, ти відвідала Італію, Зоряна. Ти була у шикарному місці, в італійському Вилкові. Ти була. Так, я б це також так називала. Так, італійське Вилкове. Ти була в Венеції.
Отже, ми можемо зараз переглянути декілька фото, можна вивести їх на нашу плазму чи на екран, і обов'язково обговоримо, що ти там бачила. Ну, взагалі, саме це фото – це з міста Каорна, яке також знаходиться недалеко від Венеції, тому що в Венеції я була один день, а там протягом 10 днів я просто відпочивала в Італії на такому більш меншому містечку, можна так сказати. Ось, власне, це набережна в Каорна була. Гарно дуже, як на мене, такий із закат, ще захід сонця. І це також. Так, це взагалі маленьке таке містечко, воно не дуже туристичне, там мало хто спілкується англійською, там така італійське містечко. Всі до тебе бонджорно, а ти доброго ранку, доброго дня. Бонасейра, чао. Лише ті, що також приїхали до Одеси, до Італії, то вони можуть сказати тобі хай, хальо, ну все, тобі говорять. Ну не зовсім. Так, а я бачу також якась вуличка. Це також це місто. Такі маленькі. І це. І такі чудові фотографії, і принаймні хочу сказати, що таке маленьке містечко чимось нагадує мені, ну не знаю навіть, середньовічний якийсь такий невеличкий. Можливо, там також і це, до речі, будиночки, це просто з вітрини фото, тому що, власне, у місті є така також набережна, де вздовж річки ось такі кольорові будиночки. Тобто це не просто такі статуетки пофарбовані, таке дійсно є. Усі фасади в яскравих кольорах. Навіть так, а чому ніхто не казав тобі особисто? Чи просто італійці люблять, що це яскраво? Так є, ось бачиш, ми бачимо помаранчевий, персиковий, рожевий, там далі рожевий будинок з голубим таким так, димором. Так, дійсно, можемо побачити і таке, але мені хочеться спитати, що ти ще такого особливого там побачила, що особисто тебе вразило? Ну, мене найбільше вразило взагалі питання їхнього відношення до еко-питання, їх ставлення. Не, так. Так, в них усюди баки з сортуванням сміття. Ось такі великі, там на скло, там на папір, пластик. Тобто, якщо ти навіть зібрав все до одного пакету, ти приходиш до сміттєвого баку і ти розумієш, що ти не маєш куди викинути, тому що це потрібно туди, це туди, це туди. Це круто. Поліетиленові пакети у магазинах також дуже інші вони. Там вони не кіші. Такі, як в нас. Так, вони такі, що розтягуються, вони там швидше розчиняються, їх легше перепрацьовувати, і взагалі дуже багато людей ходять у магазини із сумками-шоперами. Тобто я не бачила, щоб на касах купляли пакети, як у нас. Все більш такого багаторазового використання. Ну, більше намагаються зберігати свою власну природу. Отже, ми підійшли, тут бачимо навіть якийсь мурал, який демонструєно, ну, гондольєра. Це не мурал, це взагалі така невелика, ну, можливо, метр на метр, такий стріт-арт. Не знаю, мені здалося, що він цікавий, коли у дівчини дві пари очей і на спині гондольєр. Наче ріка якась і гондольєр по неї пливе. Отже, це, я так розумію, ми вже підходимо до фотографії з Венеції самої. Ну так. Особисто, що тебе в Венеції вразило? Велика кількість туристів. Дуже велика кількість туристів. Я б сказала, що 50% з них російськомовні. І це було дуже дивно. Приїхати з міста, де виключно, мабуть, італійці. І тут така базар, можна сказати. Ну, мені здається, що заповнене місто, я так розумію, так. Туристами, які просто хтось десь ходить, щось фотографує, спілкуються один з одним, і бачимо гондоли легендарні з гондольєрами. Ніхто там, ти, до речі, не бачила, ніхто з гондольєрів не співав, вони ж там люблять це робити. Співали. Один співав: «Очі чорне, очі ж страсне». Чесно, таке було, ми ще так посміялись. Ну, це такий більший канал, тому що не тільки такі вузенькі канали. І на більших, власне, ходить водний транспорт, і у них водне таксі є, водні маршрутки, можна так сказати. Є такі досить більші такі пароплави. Чи вдалося, до речі, тобі покататися на водній маршрутці? Ми хотіли, а потім передумали, тому що ми довго їхали, потім повертались, це затратно по часу було. Ми приїхали ще в погоду, де було дуже-дуже тепло і якось
на це вже не передали цьому. А взагалі ціни на транспорт, як, оскільки у нас там, ну, ти розумієш, у нас ситуація така, що зараз і проїзд за трамваї також піднімуть, і всі кажуть, 5 гривень, ого, так, скільки там коштує проїзд? Так, у них якась система. Проїзд з однієї точки в іншу 7,50 євро, це у Венеції, а якщо ти купляєш абонемент на весь день і ти можеш, наприклад, вийти в одному місці, потім знову повернутися вже на якийсь інший рейс, нехай, але на цю ж саму лінію, там, далі сісти, далі проїхати, там все, то 20 євро за день. Ну, а, друзі, а ви жалієте, що у нас 5 гривень за трамвай буде, чи 7 гривень за маршрутку? Це ще по-божеськи, я мушу сказати, бо 7,50 євро я б ні за що в житті не заплатив за це. Отже, також бачу, що тебе вразило ще в Венеції, окрім каналів, гондольєрів, водного транспорту маршрутного? Ну, скажу так, що, мабуть, ти знаєш, що ходить, не знаю, міф, не міф, думка, що у Венеції погано пахне. Так, через те, що так. Канали, все. Міф. Ну, можливо, мені так пощастило, що я приїхала, коли запах кудись зник, але, ну, в принципі, його не було зовсім. А взагалі, коли ми вранці приїхали, все місто було вкрите туманом, нічого не було видно, от зовсім нічого. Так, вже вкотре показують нам ці барельєфи, що вони це, значать? Власне, у цьому місті Каорле, про яке я розказувала маленьке, є набережна, на якій такі камінці, такі скелясті, вони на березі моря. І, я так розумію, у 2006 році, тому що там де-не-де було позначено рік, проводився в них якийсь чи фестиваль, чи конкурс, де дуже багато скульптур було виготовлено. Так, до речі, хочу нагадати нашим телеглядачам, якщо вони хочуть поставити питання зорянці, вони обов'язково можуть зателефонувати до нас в студію, бо ми працюємо для них у прямому ефірі. Можете залишати свої коментарі з питаннями під прямим ефіром. Зоряна чекає. Взагалі так, я радо відповім на усі запитання, можете писати нам також і Фейсбук. Так, а це наступне фото зараз нам показує, це пропаганда. Я б сказав чого, але не можу, не буду озвучувати. Все і так ясно для багатьох. Це винні бочки, де вино, власне, беруть італійці на розлив. Воно також знаходиться так при дорозі, я так розумію, про це місце знають лише свої, і там просто, от як нас до бювету ходять з 5-літровими баклажками, оце туди приїжджають. Так, я так дивлюсь на велосипеді, все, приїхала, там 5-літрова баклажечка, набрала собі все, розрахувались, поїхали. Тому що справді італійці п'ють і завжди, в них столове вино, вони п'ють до обіду, до вечері. Може, у них скважина є також. Ну, ти кажеш про бювет, може вони дійсно просто так набирають по 5 літрів. Побачимо далі. Отже, я бачу, що ти була і на площі Святого Марка також. Так. Це дійсно там такі ручні голуби, тобто можна просто піднести. Так, вони дуже-дуже дуже ручні. Там, як сказати, їх годуєш, і вони просто ось так тобі сідають на руки. Ще є люди, які заробляють на цьому, тобто тобі там сиплять. Я знаю, із моєю знайомою трапилась така ситуація, тобі сиплять зерно на руку, так. Ти годуєш голуба, робиш фото, типу, класне, а потім тобі кажуть, що за це зерно потрібно заплатити. Так, до речі, у нас телефонний дзвінок, я перепрошую, зараз ми дізнаємося, це телеглядачі, чи може хтось в студії, поки що можеш розказати ще щось про Італію. Взагалі, ось такий, також стріт-арт, можна доброго сказати, ранку, але він, власне, на підлозі був. Не знаю, чи, можливо, цього сезону його і фарбували? Перепрошую, у нас зараз прямий ефір. Ми трошки пізніше вам зателефонуємо з цього питання. Ось, власне, таке також є. Це площа Сан-Марко, голуби справді ручні, їх можна годувати. Добре. Вірніше, ні, їх можливо годувати, але їх не можна годувати. Є служба, яка цим займається, я так розумію, за хештегом «Давайте поважати Венецію». У Венеції заборонено сидіти на сходинках, влаштовувати міні-пікніки в таких історичних місцях, тим біля пам'ятників, тому що багато туристів і багато хто просто їсть на вулиці. Ну, як в Європі, типу, за кордоном прийнято, можна собі сісти, куди поїсти. От в Венеції це не бажано робити, тому що от хештег є «Please respect Venice». Будь ласка, поважайте Венецію. Ну, дійсно, так воно і є. Отже, ти насолодилася поїздкою?
Так, але я вже сумувала за цією студією, я вже сумувала за роботою. Ну от ти тут, а зараз, друзі, от ми ще побачимо венеціанське скло також. Муранське скло, яке також продається там всюди, дуже так, багато дійсно. Підробок. Це якийсь із чергових храмів, скажу, що Венеція, вона дуже насичена храмами, там буквально кожних 100 метрів якісь храми. І, ну, справді, я не знаю, чи так багато є цих прихожан, що вони потрібні, але вони історичні. От, власне, так було вранці, це без спецефектів, будь-яких фото, все в тумані. Так, дійсно. Отже, друзі, ми наразі вже побачили красу Венеції, красу Італії, а вже готові продовжувати наш ефір традиційною для нас рубрикою про науку. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Зараз ви дивитесь рубрику про науку. Я її ведучий Володимир Мечковський. Зі мною мій стабільний, елегантний помічник Кирило Осадчий, експерт музею інтересної науки. І сьогодні ми з Кирилом продовжуємо експериментувати з рідким азотом. Так? Да. Так, що ти сьогодні приготував, Кирило? До речі, привіт. Да, кстати, во-первых, привіт. А вот. Знаешь, у каждого там блогера, ведущего, да, есть своя коронная фразочка. У меня, во-первых, привет образовалась. Так, а так. Сейчас на улице лето, жара, прямо ты пытаешься от этого всего сбежать. Вот, поэтому мы сегодня с тобой будем готовить прохладительную, но безумно вкусную и полезную еду. Цікаво. Я не знаю, насколько, конечно... Вот палочки можна вважати полезною їдою, но пусть буде так. Хорошо. Взагалі просто спробуємо охолодитися, так я розумію? Так, да, звісно. Ми спробуємо зараз з тобою немножечко дійсно остити від цього всього. Я имею в виду от жары. Угу. Вот. И сейчас мы попробуем с тобой питаться и при этом получать безумное удовольствие просто от того, что нам становится намного прохладнее. Давай спробуем, что нам для этого необходимо, окрім азоту? Так, ну смотри, с азотом достаточно все очень просто. Кроме него нам понадобится только еда. И сміливість, так? Да, але я наразі не уявляю, як це можна зробити. Ну, смотри, просто давай... з'їсти настільки холодну паличку. Давай, смотри, вот я это делаю постоянно. Ну, не то, чтобы я утром просыпаюсь, наливаю себе азота, выпиваю стаканчик и иду на работу после этого всего. Но с помощью азота как раз я достаточно часто пытаюсь... освежить голову. Поэтому я проделал это первым, да, если у меня замерзнет лицо, отпадет челюсть, то тогда ты будешь понимать, что не надо этого делать. И взагалі не рекомендуємо нашим телеглядачам відтворювати самостійно подібні експерименти. Друзі, наразі ми хочемо показати знову, як змінюється агрегатний стан речовин та що відбувається у такому процесі, як сублімація, так? Да, все верно. Отже, зараз... Да, знаєш, як учительниця після 11 класу, горжусь тобою за всі твої знання. О, дякую, дякую. Так, хорошо. Смотри, на самом деле нам понадобится только азот, вот эти палочки, и, конечно же, мы перельем сюда немного азота. Так, спробуем. Воно так парує, цікаво. Да, образовалась здесь туча целая. Стелиться. Так, туман. Так. Немножечко добавим сюда. Я думаю, может, там будет все будет. Так, это оставляем. Так, хорошо. Подождем несколько секунд, пока это все пропитается этим азотом. Угу. Так, ну что, я думаю, что мы с тобой готовы. Ну, так, я лично майже. Точно готов. Ну, я тоже хочу спробовать все ж таки. Хорошо, давай. Тогда смотри, они действительно очень холодные, поэтому лучше делать это следующим образом. Берем палочку просто и с открытым ртом, да? Цікаво, ну когда я спробую. Ну, попробуем вот так вот есть. Ну, как тебе ощущения? Дуже таке незвичне, ти знаєш? Про холодну у роті. Про холодну у роті? Тобто, знаєш, як то кажуть, ладно во рту прохладно. Це я навіть зараз розумію трохи. Отже, Кирило, ми зараз все ж таки доказали цей процес сублімації. Ми побачили, да. Як переходить з одного агрегатного стану до іншого рідкий азот. Да. Так, да, звісно. Да, як... Он начал выпаровываться, да? И вот осаждаться вот в наших кукурузных палочках, потому что там очень много пор, в которых он может действительно затвердеть. Так, до речи, мы же можем еще проэкспериментировать, да, конечно, с чем-то. Естественно, это же, смотри, мы сегодня с тобой поэкспериментировали раз с едой, я думаю, что можем это проделать и второй раз. Давай спробуем. Нам понадобится, конечно же, наше любимое ведро. Так. И
зальем туда немного озона. Так, я думаю, настолько вот, столько будет его достаточно. Да? Так, я думаю, так. И... Хорошо. Так, смотри, теперь мы попробуем... ну, во-первых, знаешь, летом нужно очень много витамин, да, и вообще всегда так, нужно очень много известно. Витамин, поэтому мы с тобой попробуем скушать вот такой вот банан. Вот самый обычный банан. Сейчас мы бросим его сюда. Ти вважаєш, що банан можна буде їсти після того, як він побував у рідкому азоті? Я думаю, ми зможемо з тобою провірити це після того, як ми його туди засанемо. Смотри, у нас зараз це відро працює як мультиварка, да? Знаєш, але в зворотньому напрямку, так? Да, немножечко, да, в обратном действии, да. До речі, шановні телеглядачі, ви можете заморожувати завдяки рідкому азоту не тільки банани, але й полуницю, і інші різні дивні фрукти та овочі. Кирило, що там з нашим бананом наразі коїться? Так, смотри, так, немножечко испортили, кажется, себе видимость. Так, я... знаешь, там очень плохо видно, что там происходит. Дуже темно. Ну, если ты рискнешь, может посмотреть тоже. Но там немного холодно. Скільки нам потрібно часу для того, щоб ми побачили вже ефект, який відбувається зараз? На самом деле, нам нужно с тобой, ну, буквально там еще вот секунд 15, чтобы он действительно хорошенечко промерз, для того, чтобы мы провели с тобой один очень опасный эксперимент. А що з ним трапиться, коли він вот так вот застигне? Да, с помощью этого банана мы сейчас как раз продемонстрируем так. То, что азот... А поки ми будемо дивитися на банан, я, до речі, пропоную заморозити ще і да. полуницю. Да, конечно, можна спокійно його себе туди бросити. Його себе бросити, так воно в нас полежало. Да, вот, все замечательно. Смотри, для того, чтобы реакция произошла получше, мы сейчас добавим еще немного туда азота. Чей душный ты, хлопець. Але я думаю, що вже час... Да, можна доставати банан, да. Доставили банан. Да. Смотри, дело в том, что... Азот у нас получается неплохим таким холодильником, но, к сожалению, это получается самый дорогой холодильник, который у тебя может быть вообще, в принципе, в жизни. Але давай все-таки про банан. Давай достанем. Так, смотри. Сейчас ним... Оп, мы сейчас немножко уберем от ведра. Так. Так. Помнишь, я говорил про то, что мы будем делать с тобой очень опасный эксперимент, так. который может попортить нам психику? Так. Дело в том, что мы сейчас просто возьмем и разобьем еду. Давай, вот давай спробуем, як це. Готов? Смотри. Да, давай. Нікого не вбило? Ти попереджуй, не відтворюйте. Шановні глядачі, нагадую, не відтворюйте подібного. Ця людина може це робити, оскільки він займається наукою. Але вдома не рекомендую. Дуже не рекомендую цього робити самому. Так, смотри, ми з тобою превратили банан в камінь, розбили його тут зразу же. Просим прощення у оператора за так, те, що... вибачте, але то там нам підкидить рештки банану. Ми можемо побачити, так. що з ним відбулося. Смотри. Він просто розлетівся, як якась скляна іграшка, якась да, скляна статуетка. Так, от похоже на це і відбувалося. Видиш, ну, як би він у нас замерз не повністю, оп, а внутрішні у нього залишились цілими. Все остальное вокруг замерзло. Так. Не знаю, ну, если ты хочешь, то мы, конечно, можем проделать то же самое, что и с палочками. Попробуем это съесть, но мне кажется, что если она лежала на полу, то лучше этого не делать. Я вважаю, что мы можем подивитися, что стало с полуницей, и не кидать ее зараз об стіл, а просто постукати. Так. Полуниця вже так, трохи смотрите, розвалилася. А ми... от у нас відкусив кусок клубники. Може там хтось є, я не знаю. Мені кажется, він починає оживати. Да. Так, смотри, так. давай попробуем. Давай просто постукай, ми послухаємо. Да, давай просто постучим. Так, щоб ви могли якось порівняти, я зараз своїм кільцем постукаю. Десь отакий ж звук, друзі. Ну, видиш, іння все більше лежить. Так, це все ж таки завдяки сублімації. Да. Друзі, наразі ми побачили, що саме зараз може зробити з продуктами їжі рідкий азот. Ми нагадуємо не відтворювати цього вдома. Можна це робити тільки з професіоналами, такими як Кирило Сачі, експерт музею інтересної науки, та мною, Володимиром Занчковським. Я нагадую вам, дізнавайте кожного дня щось нове. Ну що, пізнали щось нове, а саме зараз треба ще й пізнати нові мови. Отже, рубрика про мови з нашою журналісткою Анією Тразівець. Так,
Дорогі друзі, я рада вас вітати і подарувати вам чергову порцію корисної інформації. Так, нічого не змінилося, я так само буду продовжувати вчити разом з вами словосполучення трьома мовами. Сьогодні будемо говорити про день народження, а це завжди приємно. Отже, словосполучення сьогодні «у мене день народження». Саме його ми зараз будемо вчити. Традиційно починаємо з болгарської мови. У мене сьогодні день народження – це українська мова, болгарська мова. Днес імам рожден ден. Днес імам рожден ден. Це була болгарська мова, зараз молдавська, і вона, як завжди, трохи складніша. Азія зіо мяде наштере. Азія зіо мяде наштере. Азія зіо мяде наштере. Це була молдавська мова, зараз яка? Так, гагаузька мова. Б'юнбенім дума гюнюм. Б'юнбенім дума гюнюм. Ви пам'ятаєте, що гагаузьку мову треба вимовляти повільно. Б'юнбенім дума гюнюм. Ну що? Спробували говорити на трьох мовах, а зараз давайте будемо повторювати для того, щоб ми це словосполучення вивчили. Починаємо з болгарської мови. Днес імам рожден ден. Днес імам рожден ден. В мене нема сьогодні дня народження, друзі, але ми все ж таки це словосполучення вивчаємо. Днес імам рожден ден – це болгарською мовою. Днес в мене, сьогодні в мене день народження. Днес імам рожден ден. Це болгарська мова, запам'ятали. Зараз молдавська мова. Азія зіо мяде наштере. Азія зіо мяде наштере. Азія зіо мяде наштере. Це молдавська мова, зараз гагаузька. І готуємося вимовляти все повільно. Б'юнбенім дума гюнюм. Б'юнбенім дума гюнюм. Б'юнбенім дума гюнюм. Ось так, друзі. А знаєте, якщо ми кожен день щось вивчаємо, значить ми живемо недаремно. Сьогодні ми з вами зранку вивчили одне словосполучення на трьох мовах. В мене сьогодні день народження, і ми молодці. Бажаю вам хорошого дня і до нових зустрічей. Що ж, дякуємо Ані Терзівець за те, що завжди готує для нас пізнавальні сюжети. А наразі пропонуємо вам переглянути рубрику «Це знають лише українці». Перевіримо ваші знання. Всюди буйно квітне. Всюди буйно цвіте. Поняла, це ротару, по-моєму. Ні, теж ні. Весна настала. Трави, я не знаю. Трави, я... калина. Калина, так? Да? Черемшина. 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 Яке їхало? Далеко. Это что-то сложное очень. Ух ты, таке впало. Таке з'їхало. То і приїхало. Таке приїхало. Я не понял, извините, я не понял, что это значит. То і приїхало. Таке приїхало, а таке здибало. Таке здибало. Ні обіцянок? Не тетянок. Ні, не знаю, що. Не обіцянок – це не значить, що я не виповнив це. Так. Да. Да. Не обіцянок. Не пробачень. От, що пошли? Не пробачень. Не пробачень. Це сталося само собою. Баба з возу? Кобилі. Легше. Так. Да. Кобилі легше. Кобилі легче. Кобилі легше. Кобилі легше. Коню легше. Кобилі легше. Кобилі легше. Кобилі легше. Чого являєшся мені? Не можу вспомнити. Я не знаю, до тебе треба спросити, чого я тебе являюся. Зранку до ночі. Весні. Усні, так. Усні. Восні. У вісні. У вісні? У вісні. Мертві бджоли? Не,
не знаю. Не гудуть. Не гудуть. Не гудять. Не гудуть. А гудуть то тихо, да? Не гудуть. Не гудуть. Не гудуть. А якщо гудуть, то тихо-тихо. Не гудуть. А якщо гудуть, то тихо-тихо. Маємо те, що маємо. Що маємо. Те, що маємо. Що маємо. Що маємо. Що маємо. Що маємо. Вчора ввечері в Одесі на вулиці Бернардаци сталася пожежа в санаторії «Червоні зорі». Про це повідомили у прес-службі Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. За інформацією рятувальників, вчора близько 21:40 спалахнув дах дерев'яної двоповерхової будівлі по всій площі. На екрані кадри з місця пожежі. Загоряння було локалізоване о 22:13 на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено 10 одиниць пожежно-рятувальних техніки та 35 чоловік особового складу. Наші кореспонденти намагаються отримати коментарі служби з надзвичайних ситуацій щодо причин загоряння. Більше подробиць у наступних випусках новин. З 26 по 28 вересня в Одесі пройдуть акції та заходи в рамках святкування Всесвітнього дня туризму. Це міжнародне свято, засноване Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації в 1979 році. Відзначається 27 вересня. На екрані ви бачите, які заходи будуть відбуватися у місті в рамках святкування Дня туризму. Сьогодні о 12:00 і о 15 годині біля пам'ятника графу Воронцову стартують англомовні оглядові екскурсії по місту для учнів одеських шкіл. 27 і 28 вересня пройдуть екскурсії для людей з порушеннями зору. Початок об 11 біля пам'ятника Шевченку. В рамках святкування Дня туризму в Одесі пройдуть 5-та міжнародна авіаційна конференція, Міжнародний чорноморський транспортний форум, круглий стіл про розвиток винного і гастрономічного туризму, дегустації в музеї коньячної справи Шустова, заходи в бібліотеках міста, приурочені до Європейського дня мов і багато іншого. Більш детально про заходи ви маєте змогу дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні в Одесі з 11:00 до 13:00 години пройде обласний ярмарок вакансій для шукачів роботи. Захід проходитиме на базі Одеського міського центру зайнятості за адресою вулиця Генерала Петрова, 22В. Більше інформації можна дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 14-16 градусів. По Одеській області 13-18. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%. В день зменшиться до 45. Схід сонця о 6 годині 48 хвилин, захід о 18:48. На автошляхах області видимість добра. Наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Ну що ж, ми вже готові, так, ми тут, у нас гарний настрій, до нас вже завітали гості, яких зараз представить Зоряна. У нас дуже-дуже чудовий настрій, у нас гості режисери та актори вистави «Мауглі» Юрій Чайка, доброго ранку, режисер-постановник вистави, Марина Замчевська, режисерка з пластики, а також от поруч зі мною сидить Ілля Шульга, актор-виконавець ролі Шакала Табакі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже. Дякуємо вам за те, що вже під час новин підняли нам настрій і зробили цю всю атмосферу в студії. Гадаю, це відчутно нашим телеглядачам також. Гадаємо, така ж атмосфера буде і на спектаклі також, звісно, на виставі. Отже, розкажіть, будь ласка, що планується і як буде виглядати вистава? Бо я пам'ятаю, ще колись давно, коли я був маленьким, «Мауглі» відбувалося все ж таки в театрі юного глядача, і воно було вкрай незвично, як на мене. Отже, що буде цікаво, розкажіть, будь ласка. Хто почне?
Илья. Будет интересно. Будет очень интересно, так что приходите 29 и 30 числа на премьеру в 12 часов дня на премьеру Маугли. Особисто для вас, Илья, як ви сталося так, що ви отримали роль Шакала Батьки? Ну, я вообще очень недавно в театре, я в апреле, так сказать, пришел, и пришел к нам режиссер. То есть я так издалека чуть начну. Пришел к нам режиссер, сказали, вы ставите спектакль. Илья, я ж такой думаю... Також так хвилювалися, як зараз, Ілля, не хвилююся. Ні, та я не хвилююся. Ігра. Все нормально. Да. І то есть зашли, зашел так издалека и сказали, будут ставить спектакль, там для вас будет роль. Я думаю, вау, круто, придет какой-то режиссер. А пришел я. А пришел Илья Петрович, да. А получается, он у меня был преподавателем в театрально-художественном училище нашем. И преподавал куклы. И вот предоставил мне такую замечательную роль Табаки. Я очень рад. Очень вы рад. Да, я шакал. Особенно, когда на рептице говорят шакал на сцену. Там еще есть роль оленя. И, то есть, очень у нас дружелюбный коллектив. То есть. Шакал, олень, пожалуйста. Ну, більше все, я вважаю, що гордиться своєю ролью тигр, коли тигр на сцену. Так? Ну, да, да. Мне кажется, он тоже, да. І я горжусь тим, що он виходить. І я під нього. Вползає. Так, так. А як гадаєте, за вами закріпиться це назва, це ім'я? Шакал? По житті. Ні, по житті, ні. Я очень чесний, очень добрий чоловік. Чоловік, не животне. Ми вам віримо. Хоч це вияснили, продовжуємо. Марина, розкажіть, будь ласка, ви режисерка з пластики, так? Ви ставите пластику. Що особливого, принаймні, в цьому спектаклі? І чому пластика важлива в ньому? Ну, це взагалі пластичний спектакль. Вот. Там більшість пластики. Вот. Чому іменно пластика, не хореографія? Тому що в пластиці задействованы все мышцы тела. То есть, как вам сказать? То есть, мне кажется, что это сложнее. Сложнее, потому что пластиками передаем все эмоции. То есть, мы можем не говорить текст, допустим, да, но в пластике это должно все быть понятно. Вот раскрою секрет насчет, да, когда пластика и текст. Вся пьеса, вся история поместилась на 6 страницах. То есть текста. Практически его нету, то есть основные, да, самые знаменитые киплинговые фразы остались. Да, а вот все остальное заменяет пластик. Да, в основном мы передаем все пластик. Движения, этюды, характеры, все выразительным главным средством является пластик. Добре. Наскільки складно для акторів адаптуватись до цього стилю гри, можна так сказати? Ну, чесно, було очень сложно, потому что. Конечно, очень приятно работать с профессионалами. Они действительно профессионалы своего дела. Они молодцы. Да, Шакал очень молодец. Потому что действительно очень сложно, знаете, потому что, ну, не привыкли к такому. То есть здесь должен быть как ансамбль, понимаете? То есть там каждое движение, оно... То есть... Ну, мне кажется, что им было сложно, действительно. Но они уже как бы влились в это. Я вижу, что им интересно. Им, ну, да, Илья? Интересно. Да, да, да. Просто уже как-то наперед задумаешься, как вот можно сделать еще по-другому, как что-то добавить. То сейчас уже поначалу... пошло раскрепощение. Да, раскрепощение. Да, уже, то есть, да, да. Вначале просто очень много объектов внимания. Помимо пластики, да, ушел текст в основном, да, но та же декорация, да, те же... канаты, трюки, которые постоянно выполняют актеры, держать во внимание очень сложно. Поэтому и возникли вот эти сложности, которые говорит Марина. Но сейчас это все уже на второй план. Пришла адаптация, пришло раскрепощение, и актеры уже, в принципе, чувствуют себя как рыба в воде. Ну, точнее, как животные в джунглях. Начинаете импровизовать? Да.
Ну, особисто ви, Ілля, розкажіть, може якийсь пластичний етюд з Мауглі, покажіть, можливо. Ні, ви ж знаєте. У Ілі дуже вийшовся інтересний момент, дійсно, імпровізаційний, коли в першому епізоді там Шерхан уходить, да, він не отримує дитину. Так как он хотел. И Шакал уходит последний, и Илья придумал, он запутывается в лианах, в канатах, и там такой импровизационный этюд получился, ну, практически на минуту, который можно смотреть в вечность. Ну, действительно, это интересно. Ну, это есть, импровизация актера. Да, получается, как бы с каждой репетиции и надо импровизировать, что-то пробовать, как-то, чтобы получилось, не получилось, так в следующий раз получится, в следующий раз я как-то по-другому попробую. И то есть, вообще, как бы у нас такая профессия, что надо как бы разносторонним быть, подходить, там, сегодня так я сыграл спектакль, завтра я по-другому сыграл. И зрителю было интересно прийти 10 раз на это Маугли, правильно? Что мы как бы отштампованно не играли, а играли так разносторонне, но придерживаясь к своему как бы характеру. Это самое главное. К своей задаче. К своей задаче. Ну, концепции в общем. До речі, як на репетиції складаються дуети акторів? Все ж таки, Табакі без Шерхана не може існувати, як на мене. Мені, як режисеру, кажеться, дуже хороший дует получился між Сашей Чорбой, который сейчас играет роль Шерхана, и Ильей. Вот они даже как-то вместе кофе ходят пить теперь. Сыгрались, да. Ездим с дома на репетиции вместе, да. Обсуждаем роль, что мы сегодня сделаем нового, по-другому. То есть у нас все серьезно. Мы серьезные люди. Я на него посмотрю, еще не скажешь, что это серьезный, ну, да, человек, но да, 15 лет только школу закончил, вроде бы как, но уже, да. Большой артист. Да. Пригадайте, будь ласка, як ви відбирали акторів, коли було це прослуховування, відбір, якими ви бачили ці образи і чи все співпало так, як ви планували? Самое сложное и самое важное, в принципе, это раздача ролей. Если режиссер попадает точно в актера, да, то есть видит, чувствует, спектакль идет намного легче, да, чем обычные там постановки. Но в данном случае где-то это было на интуитивном уровне. Вот Илья рассказал, да, наше знакомство, оно было еще в театральном училище, где я преподаю, а Илья был студентом. Со всеми остальными актерами я практически познакомился уже на первой читке, хотя я часто ходил в театр юного зрителя, смотрел репертуар, но одно дело актеры на сцене, другое дело актеры в работе, да. Но в принципе большинство актеров попали в свои роли, и думаю, что раскладка очень хорошая и удачная. Так, а до речі, інтерпретація класична Мауглі Рудьярда Кіплінга пропонує собою, скажімо, на роль Багіри чоловіка, а на роль Ка жінку. І ви дотримуєтесь класичної інтерпретації, чи більш все ж таки радянського мультфільму? В этом случае больше советского, да, мультика, потому что я знаю, да, что Багіра это по Кіплінгу, это все-таки мужчина. Но в моей задумке Багира у нас работает, раскрою немножко, на пилоне. Да. Да, современная интерпретация. Да. Поэтому как бы мужчину можно было, ну, бы ничего туда выпустить. Но нет, это спортивное. Это действительно современное спортивное искусство, да, работа на пилоне сейчас, как бы, да, очень много детей, да, акробатика занимаются. Это еще и мотивация, чтобы люди, дети, пришедшие, да, увидели работу актеров, да, и тоже продолжали или шли заниматься спортом, да, не ходили там, не бегали. Але це вже серйозна спортивна підготовка потрібна, тому що це дуже складно. Ну, ми репетували, хоча у нас не достатньо много времени було. Нам пілони, в принципі, ну, місяць назад тільки дали. Скільки займала і займає зараз підготовка? 29-30 прем'єра, а здебільшого? Зараз у нас времени, чесно говоря, нет, навіть на репетиції, тому що у актеров помимо Маугли есть спектакли, есть какие-то репетиции, поэтому у нас не так уж много времени было. Вот. Но мы поработали до отпуска. Хорошо, упорно, каждый день. Поэтому, да. Это правда, Иля? Это правда. Что касательно вот актера подготовки, даже если кто-то что-то не мог, они очень многому с желанием, да, учились уже, да, во время репетиции. На самом деле, что действительно, актеры очень, ну, большие молодцы, потому что там не только молодые, вот как Илья, актеры, но там взрослые как бы уже актеры,
да, и, извините, лезть на пилон, да, как бы, женщине, маме, как бы, ну, это... Ну, это хороший пример для ребенка. Это их заслуга, действительно, это их заслуга, их желание, то есть они умнички большие. Да, лазают по канатам, прыгают на пилонах, летают, кувыркаются. Ну, тоже вот по жанру, да, этот современный уже спектакль, экшен, да, который подразумевает себе боевые сцены, да, акробатику, пластику, приключения. Ну, вот, может быть, мы шоу. Заинтриговали зрителей, да. К нам больше, придут. Да. Більше елемент шоу присутній в театральній постановці. Скажіть, будь ласка, з приводу, ну, скажімо, підготовки, ми вияснили фізично, як особисто актори поставились до того, що, ну, побачився сценарій, скажімо так, що треба буде робити всі ці акробатичні вправи? Сложно. Во-первых, у многих актеров еще стоит действительно постановка 96-го года в памяти. Да? Кто-то принимал участие, кто-то видел ее, придя только в театр. Вот. Но когда я на первой читке объяснил, да, какая будет задумка, что будет очень много пластики, требуются акробатические элементы, да, что себя щадить нельзя, конечно, с опаской вначале. С опаской... тяжело так въезжали, но сейчас, я думаю, что уже никакого страха нету, даже говорят, давайте больше. Більше можливостей покачатися там на канаті. А, причем, да, не каждый персонаж залазит там на канат или на пилон, но во время перерыва, да, практически весь театр крутится на пилонах, катается на канатах. Причем большинство мальчики. Мальчики. И не только молодые артисты, все. Даже я заметил, что работники сцены, работники театра только освободилась декорация, пока актеры ушли там чай и кофе попить. Уже смотрю, уже все на сцене, все висят, кто на канате, кто на пилоне. Вот что потребно было, да. Пилон и канат. Это, честно говоря, это очень сложная работа для актера. Действительно. Потому что час 10 идет спектакль, и ты все время, ну вот час 10, ты, у тебя постоянно пластика, танцы, музыка. Вот, понимаете, это все вот в таком ритме. Час 10. Вот, Илья, сколько у тебя секунд... посидеть, отдохнуть. По-моему, вот Илья точно не знаю. У него он, ну, да, переодевается просто, с образа, да, в образ. С образа, как бы, главный персонаж у меня, главный образ у меня Табаки. Но помимо этого персонажа, у меня еще выход на обезьян, выход на маленьких волков. И то есть тоже все как бы в темпе ритма. И все очень рыжие динамично. Псы. Все быстро. Рыжие псы, олень, я говорил уже, там очень красивая роль. Это надо прийти просто посмотреть только на оленя в исполнении Ильи. Да, именно. Можно весь спектакль смотреть. Прийти ради этого момента, да. І очень динамічно, і очень все, как бы, очень хорошо. До речі, ми згадували деякі моменти спектаклю. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас особисто в цій історії, в цій інтерпретації свої улюблені моменти дійства, частини, назвемо як завгодно? Ви знаєте, мені все, наверное. Все, потому что... Это моя вообще первая вот такая роль — быть хореографом-постановщиком. До этого я с театрами не работала как хореограф. Вот, поэтому для меня это вот, знаете, как ну, Маугли — это как мой ребенок, знаете, такой, который, ну, вот, лепила просто, понимаете. Тем более, когда только пришла в театр, да, у меня еще не было определенной задачи от режиссера, да, у меня не было определенной музыки. Вот, поэтому мне надо было доказывать, то есть был конкурс, надо было доказать, что вот именно я должна быть вот в постановке Маугли, как хореограф-постановщик. Вот, поэтому с актерами работали под раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, потому что, ну, не было музыки, да, как бы, вот. Поэтому от начала до конца это, как, знаете, вот моя частичка. Поэтому я вложила туда свою душу. Ну, посмотрим, что из этого вышло. Марина, хочешь вам задать питання? Це для вас така нова роль, можна сказати. Да, да. До того ви, ну, і зараз ви акторка. Да. Чи не хочеться вам зараз вийти і зіграти якусь роль самій в цій виставі? Яку? Ну, наверное, Багиру. Наверное, Багиру либо Кобру. Ну, то есть
Больше Багира. Багира трактуется как образ женственности, да, поэтому почему-то, да, пилон там, и этот как раз через, да, выразительные средства, вот пластики, да, этого пилона можно показать именно женственность. Поэтому и трактовка, да, больше подходит... Да, ничего как бы пошлого, ничего. Это, ну, стараемся, чтобы это все это выглядело спорт. Красиво, да. А любимый эпизод у Ильи, наверное, это «Мы уйдем на север». Мы, да, уйдем на север, наверное, да. Потому что он действительно такой... там вот нашел свою, как бы... Да. Соло. Свое, да. Все время он с Шарханом, а тут он буквально причем, на несколько... Причем, когда была сдача, да, зритель смотрел, естественно, ну, мы с Юрием Петровичем волновались, естественно, как бы, да, вот. И когда Илья сказал свою вот эту вот... Короночку, да, пусть будет так. Просто зал взорвался от аплодисментов, понимаете? Просто. Я думаю, что на этом эпизоде будут регулярно, да, аплодисменты. Смеяться, да. Хвилина слави. А взагалі, що очікуватиме емоціонально? Це буде сміх, це будуть сльози, це що планується? Мені кажется, там... Все как-то воедино, знаете? Есть эпизоды, где подход есть и с юмором, но все-таки раскрывается серьезная тема, да, в основе. Не, ну, о человеке. Быть. Не, есть, я же говорю, есть. Есть, да, даже но... в обезьянах, как они у меня там бегают. Это будет смешно. Каждый, конечно, эпизод решен, да, в таком стиле, это парад аттракционов, да. Есть элементы, как я говорил, да, сценического боя, есть элементы теневого театра, есть элементы трюков, есть элементы акробатики. Есть элементы юмора, да, есть элементы драматического, серьезного театра, да, и все это подчиняется же главной идее, да, то, что человек, Маугли, он человек. Как бы в основу приема, да, вложен ритуал, да, сепарации, взросления ребенка, да, как это для родителей всегда волнительно, что их ребенок надо в какой-то момент, да, отпустить, он становится взрослым. И вот этот вот ритуал проходит через весь спектакль, когда Маугли, проходя эти приключения, да, испытания жизненные, все-таки понимает и становится человеком. Как, для меня это сегодня очень важно, да, в нашем социуме, для детей в школе, в садике, дальше там в институте, в жизни, при всех случаях, которые случаются с нами, да, оставаться человеком. Да, животные, они должны остаться животными. А человек, чем его отличает? Ну, вот придут зрители на спектакль и, наверное, увидят и поймут это. Так, невеличкий спойлер, припрошу. Да. Чи повернеться Маугли до людей? Да. Это самое главное. Зачем вы это сказали? Ну, спойли, уже сказали. Ну, тут, знаете, если бы мы ставили первый раз Маугли, и никто его никогда не читал и не знал, это одно дело. Но, в принципе, тут, мне кажется, важно прийти посмотреть, надо как это... Надо поменять задачу. Как это сделано, да? Не, что история в результате будет закончена, но как это сделано, да? Как с каждым эпизодом Маугли или другой персонаж випутується з цих приключень. Від мене питання. Ми говоримо про глядачів, взагалі про те, що концепт тюту зараз трохи змінюється. Тепер ці вистави можуть бути цікаві не лише дітям, але й дорослим. Чи справді змінюється глядач, чи ходить зараз більше дорослих? Ходять. Чи ходять самостійно, наприклад, без дітей? Можна відвідати так? Є, так. Є. Конечно, приходит. И вообще Маугли — это для всей семьи, я считаю, спектакль. То есть и папа, и мама, и бабушка, и дедушка. То есть всем, мне кажется, будет интересно. Действительно, всем. Тобто беремо всіх за руку, да, гусей, татусів, да, матусь, и сестричок, братиків. І приходим 29-30 на Маугли. Обов'язково. Дякуємо за інтерв'ю. Ми раді були поспілкуватися з вами. Нагадаємо, що у нас у гостях були актори та режисери театру юного глядача імені Юрія Олеші. Так, наскільки, да, мені не змінює пам'ять. Отже, так, не зраджує, перепрошую. Буває. Мене... Це ранок, що зробити? Отже. Ну, головне, що всі улибаються. Так, ну, дійсно. Отже, ми дякуємо. У нас у гостях був актор Ілля Шульга, режисер з пластики Марина Замчевська та режисер-постановник Юрій Чайка. Дякуємо, що ви до нас завітали.
будемо чекати прем'єри, обов'язково завітаємо на Мауглі. Спасибо большое. Бажаємо вам повних залів. Так. Ой, спасибо. Аншлагів, я б не будемо старатися. В проходах стояли. Друзі, а наразі продовжимо рубрикою смачного. Доброго ранку, любі телеглядачі, з нами рубрика «Смачного». І сьогодні ми традиційно поспілкуємось про одеську кухню. З нами експерт локальної кухні Дмитро. Доброго ранку. Доброго ранку, Зоряно. Що ми сьогодні готуватимемо? Сьогодні ми будемо готувати дуже типову літню страву, яка притаманна Одесі, півдню Одеської області. І готують досі майже в кожному одеському домі або дворику в одеському, в якому ми зараз знаходимося. Це яєчня з овочами, яку нас ще називають яєчня по-болгарськи. Яєчня з овочами або ж яєчня по-болгарськи. Що нам знадобиться? Яйця, помідори, болгарський перець, зелень, спеції за смаком. Щоб приготувати, ви маєте взяти, наприклад, помідори, порізати їх на такі кружалки і обсмажити з двох боків на пательні. Обсмажуєте. І коли вони обсмажені вас з двох боків, ви вбиваєте туди яйця. Також ви можете зробити це в інший спосіб. Ви можете обсмажити спочатку перець болгарський, який ви нарізаєте теж такими кружалками. Обсмажуєте перець, потім додаєте на пательню томати порізані, обсмажуєте все разом. Потім зверху ви вбиваєте яйця, присипаєте це зеленню, солите і закриваєте кришкою. І у вас виходить дуже поживна, смачна яєчня, дуже схожа на популярну і модну зараз ізраїльську шакшуку, але ж ми маємо свій власний варіант, який ніяк не гірше за модний зараз ізраїльський. А ще головне додати необхідних спецій. А в нас в Одеській області, наприклад, є така спеція, яка називається мірудія. У нас її роблять в болгарських селах. Це суміш п'яти трав. І саме ця спеція надає стравам Бесарабії, півдні Бесарабії, незабутній бесарабський смак. Власне, такий сніданок у нас і вийшовся. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки часу триває приготування? На такий сніданок вам буде потрібно 10-12 хвилин максимум. Це досить доступний час для будь-якої людини, щоб приготувати вранці, виділити ці 10 хвилин і не поспіхом, а так, власне, чудово почати свій ранок. Ситно і смачно. Так. Це чудовий сніданок для літа. Так, отже, продовжуємо наш ранковий ефір. Майже час підходить до новин, до наступного випуску, але до того хочу поговорити з Зоряною. Зоряна, скажи, будь ласка, ти читала в оригіналі Мауглі? Ну, не на англійській мові, я маю на увазі. Ні. Не читала? Ні, не читала. І як тобі, а мультфільм класичний ти дивилась? Так, звісно. І різні версії дивилась. Хоча, якщо не помиляюсь, можливо, навіть і читала Мауглі в оригіналі. Тому так, що я якось, в мене зорва пам'ять зараз працьовує, я пам'ятаю обкладинку книжки, значить, можливо. Ну, мультфільми, до речі, демонструють хеппі-енд. Ну, начебто Мауглі повернувся до людей, і все у нього добре, а в книжці все не так яскраво. Знаєш, що він, його не прийняли люди, і він повернувся обратно до лісу. Знову. Але гадаю, що ми зможемо дізнатися, як власне відбудуться справи у Мауглі в театрі юного глядача. Так, тим більше, що ми вже знаємо кінцівку. Так, все тихенько. Так, все. Так. Отже, я думаю, що вистава буде вдалою, тому ж обов'язково нагадуємо, завітайте 29 та 30 вересня на прем'єру спектакля «Мауглі». Друзі, ми продовжуємо говорити зараз в нашій студії і хочемо вже зв'язатися з нашим колегою Кирилом Киреєвим. Кирило, ти нас чуєш чи ні? Так, чую вас, колеги, вітаю ще раз. Вітаємо, так, знову. Раді чути, так. Не знаю, як ніколи. У нас сьогодні в студії прям дружня-дружня атмосфера. Так. Скажи, будь ласка, а ти знайомий з класичним сюжетом Мауглі? Знайомий з дитинства, там читали батьки, і мультфільм дивився, і знайомий з іншим сюжетом. І як тобі ця історія, розкажи, будь ласка.
Ну, непогано, але я ніколи не був в захваті саме від цієї історії. У мене були улюблені інші казки, але це непогана казка, чого ні. Так. А які ж улюблені? Ой, Зоряно, улюблені. Про якогось зеленого змія, я пам'ятаю, там було щось улюблене, але народні назву я вже не пам'ятаю. Народні казки. Народні, да. Так, отже, Кирило, ми потім з тобою ще обговоримо обов'язково ці казки, а зараз даємо тобі слово. Дякую. Отже, новини. Вчора ввечері в Одесі на вулиці Барнардаци сталася пожежа в санаторії «Червоні зорі». Про це повідомили у прес-службі Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. За інформацією рятувальників, вчора близько 21:40 спалахнув дах дерев'яної двоповерхової будівлі по всій площі. На екрані кадри з місця пожежі. Загоряння було локалізовано о 22:13 на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 35 чоловік особового складу. Наші кореспонденти намагаються отримати коментарі служби з надзвичайних ситуацій щодо причин загоряння. Більше подробиць у наступних випусках новин. З 26 по 28 вересня в Одесі пройдуть акції та заходи в рамках святкування Всесвітнього дня туризму. Це міжнародне свято, засноване Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації в 1979 році. Відзначається 27 вересня. На екрані ви бачите, які заходи будуть відбуватися у місті в рамках святкування Дня туризму. Сьогодні о 12:00 і о 15:00 годині біля пам'ятника графу Воронцову стартують англомовні оглядові екскурсії по місту для учнів одеських шкіл. 27 і 28 вересня пройдуть екскурсії для людей з порушеннями зору. Початок об 11:00 біля пам'ятника Шевченку. В рамках святкування Дня туризму в Одесі пройдуть 5-та міжнародна авіаційна конференція, Міжнародний чорноморський транспортний форум, круглий стіл про розвиток винного і гастрономічного туризму, дегустації в музеї кон'ячної справи Шустова, заходи в бібліотеках міста, приурочені до Європейського дня мов і багато іншого. Більш детально про заходи ви маєте змогу дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні в Одесі з 11:00 до 13:00 години пройде обласний ярмарок вакансій для шукачів роботи. Захід проходитиме на базі Одеської міської центру зайнятості за адресою вулиця Генерала Петрова, 22В. Більше інформації можна дізнатись на офіційному сайті міста Одеси. Сьогодні у виставковій залі Одеського обласного центру української культури відбудеться відкриття персональної виставки лауреата обласної премії імені Ростислава Палецького 2016 року Лілії Ліптушенко. Виставка має назву «Живу Україною», включає твори в стилі петриківського розпису, зразки дерев'яного різьблення і вишивки. Триватиме вона до 9 жовтня. Наші кореспонденти сьогодні побувають на відкритті виставки. Більше подробиць дивіться у наступних випусках фактів. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 14-16 градусів. По Одеській області 13-18. Температура морської води в районі пляжу Лонжерон 18-19 градусів. Атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%, вдень зменшиться до 45%. Схід сонця о 6 годині 48 хвилин, захід о 18:48. На автошляхах області видимість добра. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск фактів о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Друзі, отже, послухавши ранковий випуск, черговий ранковий випуск новин, ми готові озвучити для вас свіженьку афішу, що та де варто подивитися, знаємо ми і не тільки. Отже, обов'язково зараз почне Зоряна. Обов'язково.
Так, наче в мене є вибір. Що ж, я хочу розпочати з того, що 29 вересня у неділю, а також 25 вересня, трохи раніше, в Urban Music Hall відбудеться концерт лауреата міжнародних та джазових конкурсів. Гадаю, ви можете догадатись, про кого я говорю. Це одесит Георгій Матвіїв, який грає на бандурі. Отож, це буде унікальне виконання джазових композицій у українському народному інструменті. І взагалі, ви зможете відчути все це неповторне звучання цього інструменту у нових сучасних інтерпретаціях. Господи, доброго ранку, Зоряно. Взагалі, Георгій Матвій виступав успішно зі своїми концертами в Австрії, Польщі, Німеччині, Данії, Чехії, Словаччині, Словенії, Румунії, Білорусі та ще багатьох країнах. Тож цей представник, одеський представник України, вартий справді вашої уваги, тому гадаю, що потрібно відвідати цей концерт. Продовжую? Так, я продовжу обов'язково класичною такою більш постановкою. Не джаз, проте балет у двох діях під назвою «Крик». 26 вересня, прямісінько сьогодні, о 18:30 в оперному театрі. Обов'язково пройде. Це вистава за мотивами роману Олександра Зіновєва «Іди на Голгофу». Отже, багато містики, детектив, трилер, все це поєднується в цьому жанрі, але ще цікавіше, як на мене, буде подивитися на пластику танцівників балету. Отже, мерщій до оперного театру, подивитися, що і як відбуватиметься сьогодні о 18:30, друзі. Так що ж, продовжую. У нас були гості з театру юного глядача, тож я анонсую, що ж там відбудеться сьогодні. Це буде вистава «Таємниця буття. Історія про життя Івана Франка». Тож це не дитяча вистава, як, мабуть, більшість могли подумати. Це історія про його жінок. Багато хто чув таку цитату у Франка: «Тричі мені являлася любов». Її переспівують, взагалі вчать на пам'ять, але мало хто знає про зворотню сторону медалі і взагалі про що, власне, ці слова і що собою являється персона Іван Франко і його особисте життя. Взагалі, як це все відбувалось, як було, про це буде вестись у виставі, тому гадаю, що і цей анонс вартий уваги. Так, обов'язково. Також відбувається вже з 21 вересня у Одеському художньому музеї виставка, яка називається «Спецфонд. Репресоване мистецтво». Тобто на даному заході представлені роботи в експозиції художників, які були репресовані. Графік роботи музею – це понеділок, середа, четвер та неділя. З 10:30 до 17:30 можна прийти і побачити обов'язково цей спецфонд, цю експозицію. А щодо п'ятниці та суботи – з 12:30 до 20:00 можна прийти також і ознайомитися з художниками і з роботами художників, які там представлені. Олександра Богомазова роботи представлені, Тимофія Бойчука, Вадима Меллера, Антоніна Іванова і багатьох інших. Варто прийти і подивитися обов'язково. Ну і наостанок, Зоряна. Щодо наймолодшого глядача для дітей у театрі «Ляльок» сьогодні об 11:00 відбудеться вистава «Козацькі пригоди». Це вистава віком для дітей від 5 років, і це знайомство з українським фольклором. Взагалі відбуваються сценки і на українських ярмарках, і на козацьких забавах. Тому гадаю, що дітей потрібно знайомити із такою культурою, і це також можна відвідати. Так, звісно. І поки що на сьогодні це уся афіша. Гадаю, ви могли визначитись з тим, куди сьогодні сходити, що відвідати. А наразі ми продовжуємо наш ефір. Чим? Музичним кліпом. Я цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла, була біда. Стала музика, плела вінок, ходила в гості, я не дійшла, здається, зникла на межі твоїх думок, твоєї далечі, а ти
без місяця зоря. Ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув, моя душа іще не знала, що ти є, а вже любила, і то вона. Сила волі, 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 не волі. А ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку. Як без місяця зоря. Друзі, ми вже готові приєднатися до вас знову. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Уже наші гості наступні нас чекають, чекають і на вашу увагу. Отже, Зоряна, представ, будь ласка, наших гостей. Так, сьогодні в мене така відповідальна роль, я буду усіх представляти. Тож у нас в гостях Мар'яна Брюханова, тревел-художниця, педагогиня, засновниця власної онлайн-школи з акварелі. Доброго ранку. Доброго раночку. Доброго ранку. Також Марія Прятова, завідувачка виставками в Одеському національному музеї особистих колекцій імені Блищунова. Доброго ранку. Доброго. Раді вас знову вітати у нас в студії. Ви вже у нас були і дуже цікаво завжди було з вами спілкуватися. А сьогодні будемо говорити про акварель і так, власне про фестиваль Фабріано, так. Дійсно, ми знаємо, що Мар'яну вибрали участь у цьому році. Так, да, в цьому році я приймала участь в цьому фестивалі. Це фестиваль для акварелістів, і я його сравнюю з Новим роком для художників. Потрясаюче событие, воно насичене емоціями, от для нас настільки яркими і приємними, що от я сравнила з Новим роком. Так, а як з'явилася любов до акварелі? Це такі специфічні любовь жанри. Любовь к акварели, ну, она появилась несколько лет назад. Это техника, которая позволяет действительно в путешествии рисовать легко и просто. Брать с собой просто акварель, это не то же самое, что брать с собой там масло, да, создавать всякие живописные полотна. Но акварель такая техника, которая просто сочетает в себе какую-то импровизацию с каким-то контролем. И вот эта игра импровизации и контроля на бумаге, она, в общем-то, и привлекает, наверное. Що здебільшого любите зображувати акварелі? Ну, наверное, морські пейзажі. Мою, наверное, сказується, що мій рідний город Одеса. Морські пейзажі – це... А взагалі, як, чому акварель? Це, власне, тільки тому, що дуже добре подорожувати, це... Лише один критерій, за яким ми обиралися. Ну, я ж говорю, да, отчасти тому, що з нею удобно путешествувати, і от тому, що коли я спробувала, я просто в неї влюбилась. Потому что есть вот эта вот игра, да. Цьогорічний фестиваль був для вас першим, чи ви вже... Да, этот фестиваль был первый.
для меня, поэтому, может быть, еще это все приукрашено таким впечатлением. Добре, а як дізналися про те, що відбуватиметься фестиваль? И как, угу. Как взять участь? Как принять участие, да. Значит, у фестиваля есть официальный сайт, есть официальная группа в Фейсбуке. У каждой страны, в общем-то, тоже есть своя группа в Фейсбуке. То есть нужно, ну, самый простой путь – это найти в Фейсбуке эту группу. То есть есть Фабриано Украина группа, да, попросить туда, чтобы тебя приняли, и ты будешь как бы мониторить новости этого фестиваля. Фестиваль позиционируется как фестиваль, то есть принять участие может любой. Он не позиционируется как только там фестиваль там, для профессионалов, да, то есть там могут принимать участие и профессионалы, и любители. Вот. Каждый год создается международное жюри, есть лидер страны. И работы отбираются в свое время и выкладываются даты, до какого числа нужно прислать работу на e-mail. А жюри выбирает работы как-то инкогнито, как сказать, да. То есть, ну, не подписываются, да, работы, вот, и все. Яка була взагалі делегація з України? Да, группа из Украины, конечно же, была. У нас было там человек 20, по-моему. Это те, кто поехал, не те, кто участвовал, да, а те, кто поехал. И, кстати, было очень много из Одессы. У нас из Одессы тоже было человек 5 или 7 даже художников. Ну, це вже добре, коли є знайомі обличчя і можна поспілкуватися та обговорити, в принципі, всю виставку. Скажіть, будь ласка, скільки робот відправляли художники? Одну, дві, чи, ну, скільки можна відправити взагалі? Ты выбираешь одну работу, это, конечно, вот это сложный момент. Ты должен выбрать из всего своего творчества ту работу, которая будет представлять тебя, будет представлять страну, да, и которая будет понравиться, ну, да, вот как бы, которая пройдет этот конкурсный отбор. И это такой очень сложный момент для художника, потому что нам могут нравиться одни работы, зрителям могут быть нравятся вторые работы, а жюри... Обратите внимание на третью работу. Момент такой очень, да, сложный, внутренне ответственный. С трясучимися руками ты смотришь на свои файлики с фотографиями. Тык. Угораешь. На обум. Нехай на вдачу так буде, так? А отже, ще питання. Я знаю, що Фабріано – це незалежний конкурс, він не залежить ні від політики, навіть це не конкурс, все-таки, перепрошую, фестиваль. Да. Конкурсної програми там також немає, немає переможців і в цілому він зазначений для обміну досвідом. Отже, для себе да. Ви якийсь досвід. Ну, вообще, це фестиваль, да, то есть, конечно, когда ты приезжаешь на фестиваль, это фестиваль мирового масштаба. Там принимают участие, да, около 70 стран, это больше 1000 акварелей. Весь город превращается в одну огромную экспозицию, которая, конечно, выставляется, ну, вот, как бы в разных помещениях. И очень важный момент для каждого художника – это как бы понять свое местоположение, что ли, вот в мире акварели, да? Потому что, опять-таки, я говорю, участвуют от любителей до мегапрофессионалов, да? И ты понимаешь, вот, как бы вот в этой шкале, да, вот где ты находишься, да, ты можешь как-то себя идентифицировать, да, и если ты как бы из года в год принимаешь участие, ну и как бы понимать вообще, как, какое у тебя происходит какое-то движение или не происходит какое-то движение, да. Вот этот момент очень важный. Плюс ты можешь посмотреть, как работают мастера, да, вот если ты начинающий, для тебя это может быть очень важно, потому что это могут быть какие-то звезды, которые там из Индии, да, там из Канады, ну, откуда угодно. И ты можешь посмотреть, во-первых, когда он просто пишет, ну, вот на пленэре, на воздухе, на все время все художники рисуют, да, встать тихонечко и стоять, смотреть, наблюдать, как пишет маэстро. Либо проходит во время фестиваля демо, да, так называемый, когда художник, не мастер-класс, а именно демо-мастер-класс их называют, да, как бы, когда ты просто смотришь за тем, как работает художник. И Фабриано это все сделано очень здорово, потому что стоит камера, то есть не нужно толпиться вокруг столика всей толпой, да, ты себе спокойно сидишь, над художником стоит камера, все это демонстрируется на большой экран, зрители сидят, смотрят. Есть дневные демо, есть ночные, которые тоже обладают своей романтикой, потому что все происходит в ночном клубе, работают одновременно два художника, часто это сопровождается живой музыкой, в общем, программа от и до. Чи є в Україні подібні аналоги фестивалів?
подобные аналоги, но у нас пытаются сделать, вот сейчас фестиваль тоже будет, кстати, в ноябре, «Море акварели», это биеннале, то есть он был 2 года назад. То есть, да, вот тенденция есть. Плюс есть как бы организации ВС акварельные, которые тоже проводят выставки. Был фестиваль в Киеве когда-то, несколько лет назад, первый. В этом году был фестиваль вот этот в Харькове. То есть, да, как бы вот есть какие-то... Щодо Фабріано, хочу запитати, є взагалі цей фестиваль, описують як фестиваль без політики і таке, що там фестиваль без прапорів. Чи справді це так, що от прапорів країни не особливо є і що... Ну, я не бачила на експозиціях, як би, де їх бачити. Не бачила. От якщо є якийсь зал, там може бути одразу кілька країн представлено. В общем-то, да. Плаков, то всі в рівних, в однакових умовах, можна сказати, ну, так. В общем-то, так, да. Більше, так, зараз питання до Марії. Марія, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея все ж таки співпрацювати з художниками, які відправляли праці на Фабріано? Ой, ну, звісно, як музейщика мене привлекает, интересует всяческие такое явление, как фестиваль Фабриано. Он появился уже в 2010 году, то есть уже 8 лет существует. И в 2018 году, на минуточку, 42 украинских художника были представлены в экспозициях выставок Фабриано. То есть это очень, мне кажется, большое достижение, что очень, да, прекрасная диаспора такая представлена. Да? Хотелось бы тут похвастаться тем, что квоту увеличили. Квота участников было меньше, но до жюри, посмотрев человек, как бы работы, которые прислали, вот это количество, квоту увеличило, по-моему, аж на 5 человек. Потому что получается, да, потому что же каждую страну, да, не существует конкурса между участниками стран, с разных стран, но существует определенный все-таки отбор внутри страны. Отбирается по каким критериям? Что полезно для обмена международного опыта, какие индивидуальные особенности внутри этой страны, почему ее интересно посмотреть и познакомиться, и какие, конечно, профессиональные качества у художников этой страны, то есть какие-то индивидуальные моменты, и получилось так, что в Украине есть что показать. Естественно, я наблюдаю за этим процессом уже достаточно давно, с первых поездок наших одесситов, да, и украинцев, ну, в том числе одесситов, так сказать, а то мы уже делали первые такие пилотные выставки Светланы Михалевич, посвященные акварелям, сделанным именно на пленерах Фабриано. Но и, естественно, когда настолько прекрасно была представлена Украина, невозможно было не сделать эту выставку. Я очень горжусь, что по территории Украины сейчас будут проходить несколько таких выставок, и первая как раз будет в Одессе, в музее Блещинова. Возможность ее увидеть, познакомиться будет у вас уже с завтрашнего дня, начиная 27 сентября в 4 часа буде відкриття. Так. Угу. Тобто всі мерші до музею Блищинова, щоб подивитися. А розкажіть, будь ласка, які ви особисто роботи будете представляти там? Скільки робіт ваших буде? Одна, да. То есть вот всі роботи, які приймали участие от українських художників. Причем здесь будут представлены работы не только которые... Дело в том, что вот когда ты подаешь работу на фестиваль Фабриано, у тебя есть две возможности. Подать работу только в каталог и подать работу, которая будет непосредственно экспонироваться. Да? И здесь, в этой выставке украинских художников, которые принимали участие в Фабриано, будут представлены работы. И те, которые были в каталоге, и те, которые вот вживую їздили, путешествовали в Фабриано. Да. До речі, в мене таке питання виникло, а участь безкоштовна в цьому фестивалі? Ні, звісно ж, платна, тому що організатори фестивалю, во-первых, вони оформляють роботи, во-вторых, вони роблять дуже цікаву програму. Да, для художников. Они организуют выезды в близлежащие городочки. Это уже вот, ну, ты как бы заплатил вот участие в фестивале, да, и дальше это, ты за это уже не доплачиваешь. Да, как приглашают каких-то артистов, в смысле музыкантов, да, которые какие-то демо эти, да, сопровождают. И вы сделаете действительно таком, на хорошем, высоком уровне. Так, а зазвичай, ось я знаю, що художники іноді мають бути присутніми, щоб оформлювати свою експозицію, так? Ну, в принципі. І обирають самі
місце, де буде знаходитись картина. Чи ви робили це на Фабріано? Це неправда, я не знаю, хто такого сказав. Є спеціальний чоловік, який займається у кожного музею, у кожної галереї. Є чоловік, який вистраює експозицію. То есть нельзя прийти. Музей Блещенова сейчас это я. Это обычно невидимая работа, которую выполняет сотрудник или музея, или галереи, или выставочного пространства, который продумает все освещение, продумает положение. Как, вот я, честно говоря, пока делала экспозицию, я с каждой работой ходила и смотрела, как она под правильным углом света будет отражаться. Это очень важно, потому что если работа сделана хорошо, ее не видно. То есть ты смотришь прекрасно, каждая работа на своем месте, гармония, и все замечательно. Если ты сделал работу плохо, вот тогда это заметит каждый. А акварель, она же, что интересно, она очень многие моменты обыгрывается за счет отражения от бумаги, да? И вот добавляется фактура бумаги. Чуть-чуть под не тем углом поставил, оно либо слишком засветилось, либо вот этот рельеф забил всю живопись, то есть там очень много нюансов. Каждая работа вот так подходишь и смотришь. На этой стеночке или на этой, как, где лучше будет смотреться, как они все вместе, как выстраивается цветовая гармония. А когда происходит такой колоссальный фестиваль, когда там 70 стран, у каждой своя экспозиция, каждый по несколько художников, минимум там хотя бы парочку присутствует, то представляете этот объем, представляете вообще, какая там должна команда работать. Там сколько там, я представляю себе, наверное, или волонтеров, или как, потому что это больше 1000 работ. И маленький вот, и каждую ее оформить, да. Как минимум там вот это паспорту, там либо пластик, ну, пластик. И маленький средневековый городок, в котором стали производить еще в 13 веке акварельную бумагу, ну, собственно, тогда еще не называлось, это сейчас уже акварельная бумага, да, наполняется просто нереальным количеством и работ, и художников, и еще больше зрителей приезжает. Там по данным 800 тысяч акварелистов принимали участие за последние 8 лет. В мастер-классах в 2018 году, мастер-класса, выставки, демо, 1500. Представляете, вот на маленький, романтичный, средневековый городок. Вообще, какая красота. Дуже важко уявити, як на мене. Я собі не уявляю, як 42 роботи можна так експонувати, щоб всі ці деталі так були враховані. Немає навіть хатки. Я просто уявила в одному містечку концентрат цієї творчості. Да, цього сравнила духу. З Новим Годом. Да. Да. Приїжджають ведь не тільки ті художники, які непосредственно приймають участие. Просто приймають художники, вот, как бы участвовать в этом просто празднике жизни. Скільки взагалі днів триває ця виставка? І скільки, мабуть, потрібно часу, щоб подивитись все? Якщо більше 1000 робіт, от ви мали нагоду переглянути все? Ну, практически все, может быть, там какие-то небольшие страны остались поза моим вниманием, а так практически все. Да, это же очень интересно. Час? Это дней 5, по-моему, проходит что-то такое, 5-6 дней, по-моему. Обычно либо конец апреля, либо начало мая они проходят. То есть даты, они все время немножечко кочуют. Так, окрім художників, приходять відвідувачі зазвичай на Фабріано? Да, наполняется просто туристами город, конечно, но город небольшой, то есть там найти, то, опять-таки, место, где жить, очень сложно, там заранее уже все раскупают, все отели, все номера. Так. И коллекционеры даже приезжают? Ну, я думаю, что да. Я думаю, что вполне может быть, да, потому что фестиваль, он всемирно известный, он уже много лет. Он рассчитан все-таки на как площадка для общения, площадка для коммуникации, поиска сотрудничества, поиска новых идей и продвижения, собственно, акварели. Мы же не находимся в изолированной среде, мы смотрим, общаемся, пробуем бумагу, есть возможность, которую, собственно, там производят, пишем там этюды. Вот. Да, но и, кстати, у нас в течение выставки будут действовать встречи, творческие мастер-классы по выходным. Следите за анонсами, будут проходить демо и мастер-классы, которые, в общем-то, будут проводить участники этой выставки. Так что есть возможность поучиться, познакомиться. Так. И вот с завтрашнего дня, 27 числа, приглашаем всех на открытие. Це супер, дякую. Ми нагадуємо, що у нас в гостях була Мар'яна Брюханова, тревел-художниця, також педагогиня і засновниця власної онлайн-школи з акварелі. І також Марія Прятова, завідуюча виставками в Одеському муніципальному музеї, особисто
особисто колекції імені Блищенова. Отже, ми дякуємо за те, що ви до нас прийшли, і хочемо нагадати, що ми наразі вже завершуємо наш випуск. Друзі, а завтра до вас вже завітають наші